Спочатку карантин, а щойно дозволили працювати хоча б літнім майданчикам кафе і ресторанів, як пішли дощі. А немає погоди, немає заробітків, констатує кропивницька рестораторка Олена Августова. І знову цей напрямок бізнесу потерпає чи не найбільше. В углу дуже темно, нас обично люди за цими трьома столами сидять і за цим столом. Свій заклад, відомий на все місто смачними стейками, Олена Августова відкрила 6 років тому. Як і всі ресторатори Кропивницького, чи не найбільш складним періодом, називає саме карантин. Адже податки ніхто не скасовував. Та попри це, вона не звільнила жодного працівника. За 2 місяці, аби хоч якось протриматися на плаву, довелося переформатовувати роботу. Ми працюємо по основному меню. Єдине, що ми стали більше працювати на заморозки на полуфабрикатах. Когда на доставку, как оказалось, это очень актуально. Ну, до смешного доходит для того, чтобы занять персонал. Мы начали даже карасики жарить, чебуреки, чего я всегда говорила, что я никогда в жизни не буду жарить чебуреки, никогда не буду делать пиццу, никогда не буду хот-доги делать, шаурму, беляши, пончики. Это не мой формат. Мой формат – это мясо, салаты. Душею закладу його засновниця гордо називає кухню. Шеф-кухар розповідає, рецепти ті ж, що й до карантину. Єдине, замовлення видають в одноразовому посуді. Тут подаємо теж в одноразову посуду, тому що зараз такі правила. Любой салат і тим більше шикарний стейк ніколи не буде. Во-первых, его неудобно есть на такой посуде, а во-вторых, он абсолютно по-другому смотрится. Ну, это некрасиво даже. А так он шикарный, красивый, сочный, с овощами. Это очень вкусно. Та навіть попри глобальну кризу ресторанного бізнесу, Олена залишається оптимісткою. Підтримку знаходить у вірних гостях, які стали друзями. Не дає опустити руки і дружня команда. Безплатно працювати готові були, тільки щоб ми запустились. Телефон постоянно разрывается, гости звонят и спрашивают, когда вы откроетесь, мы без вас не можем. А вообще очень благодарные гости, они нас поддерживают всегда. Будь-яка криза відкриває нові можливості, переконана Олена. Наразі більше уваги приділяє рекламі у соціальних мережах, планує запроваджувати додаткові послуги й тестувати нові формати. А поки сподівається, що погода нарешті потішить і на її літньому майданчику знову буде людно. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини, CBN.